«Люди кажуть», «Опитування С4». Головна подія українського кінематографу – Одеський міжнародний кінофестиваль – цього року змінив традиційне місце проведення. Кінолюби України і світу з'їдуться до Чернівців. Команда С4 вийшла у середмістя, аби опитати перехожих, чи знають вони, де саме і коли буде проходити ця подія. А ви знаєте, де цього року буде проходити Одеський кінофестиваль? Ні, не знаю. А як гадаєте? Що? Так, Одесі чи не це буде проходити Одеський кінофестиваль? Ого, дякую, добре. Так, у нашому прекрасному кіномистецькому центрі імені Івана Миколайчука. З 19 по 26 серпня. Ви знаєте, де проходить цьогоріч Одеський кінофестиваль? Миколайчуку, звісно. Коли? З 19 по 28 чи 6. Дякую, прекрасно! Щастя, здоров'я! Хотілося б, але багато роботи. Ні, не знаю. Давайте здогадки. В Одесі? І де ще? Тут? В Чернівцях? В Чернівцях. Так, в Чернівцях. 19 по 26 серпня буде Одеський фестиваль. Чудово. В Чернівцях. Де сам? Де саме я не знаю, якщо чесно, але знаю, що в Чернівцях. А знаєте, які дати, можливо? Ну так, я знала, що воно десь в серпні, так, десь в кінці. Здається тут, тому що я бачив вивіску десь тут. Але це все ще я знаю. І в Одесі? А, ну логічно. Чесно, ні. Давайте здогадаємося. Якщо в Одесі, то мабуть в Одесі. Так, а цьогоріч буде проходити ще в Чернівцях. Да ви що? Так, Одеський кінофестиваль з 19 по 26 серпня. Круто. Цьогоріч Одеський міжнародний кінофестиваль відбудеться на кількох локаціях. Зокрема, показ конкурсних і позаконкурсних програм та індустрійні заходи проведуть у Чернівцях. Показ ретроспективних та спеціальних програм відбудеться в Одесі.